Друзі, радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 12 березня і нарешті ми розпочинаємо новий сезон посіву розсади 2026. В цьому році розсаду починаємо сіяти пізніше, тому що були проблеми з електрикою, а без додаткового освітлення в кімнатних умовах виростити гарну розсаду неможливо. Тому для того, щоб рослинки не страждали, ми і здвигали терміни посіву. Саме в цьому відео буду показувати, як ми сіємо солодкий перець. Вирощувати будемо 4 чудові сорти: Магно, Каптур, Богдан та Айвенго. Ці сорти ми вже вирощували в минулому році, тому, щоб не забирати багато вашого часу, я пропоную вашій увазі коротенький фрагмент, як ми цей перець сіяли в минулому сезоні. Там я все докладно розповідав, тому бажаю вам приємного перегляду. Все розпочинається, звісно, з вираховування термінів проведення посіву, щоб у нас розсада на момент висаджування була добре розвиненою, не переросшою, але і не занадто маленькою. Розподіляють види розсади солодкого перцю на маловікову розсаду і повновікову. Що це означає? Маловікова розсада має вік 30-35 днів і зазвичай вона вирощується для індустріального взагалі вирощування солодкого перцю, коли треба засадити велику площу великої кількості невеликими рослинками на зріст 12-15 см і 5-6 справжніх листячків. Але ми будемо розпочинати сьогодні вирощувати повновікову розсаду солодкого перцю, яка буде вирощуватися протягом 60-70 днів. На зріст буде 20-25 см і буде мати 8-12 справжніх листячків. Саме вирощуючи повновікову розсаду, ми можемо досягнути максимально гарних результатів по врожайності і отриманню ранньої продукції плодів солодкого перцю. Для вирощування будемо використовувати ось такі плашки, хоча раніше ми інколи вирощували касети. І в принципі касета це чудовий варіант, але у нас зараз дефіцит простору для розміщення касети. В плашках воно буде трішки більш компактно на початковому етапі. Потім, коли з'явиться розсада, підросте, отримаємо кілька справжніх листячків, ми пересадимо її ось в таку чи подібну касету. Сьогодні сіємо саме в плашки. Глибина заглиблення насінин солодкого перцю 0,5-0,6 см. Якщо заглиблювати глибше, то вже можемо отримати не такі дружні і швидкі сходи. Тому перевірена глибина, яка цілком буде підходити для отримання гарних сходів, саме така. Друзі, що стосується ґрунту, ґрунт повинен бути легким, повітря та волога добре проникненим. Це надважливо. Чому? Тому що щільний ґрунт, він заважає гарному розвитку кореневої системи будь-яких рослин. Тому не варто щільні ґрунти використовувати для вирощення розсади, для посіву. Розкладаємо на відстані до 1 см. Звісно, можна розкладати більш щільно, але тоді нам раніше доведеться проводити пікірування. Ми трішки хочемо потримати розсаду після сходів саме в цих плашках без пересаджування, тому даємо одразу простір між насінням. Провели розкладання. Якщо треба щось виправити, можна зробити це чи пензликом, чи іншим підходящим предметом. І робимо закривання насіння шаром ґрунту. Трішки прищільним. Провели посів і залишилось два надважливих моменти. Це ретельний полив, тому що саме від того, як ретельно ми проведемо полив посійного насіння, буде залежати, наскільки насінинки зможуть напитися води і гарно прорости. Ми поливаємо зазвичай ось таким розпилювачем, тому що не можна зараз дуже великою таким потоком води поливати, щоб не засмоктало посійне насіння більш глибоко.
Після проведення посіву розміщуємо посіяне насіння в спеціальному відділі нашого стелажу, в якому ми маємо можливість створити потрібну для швидкого проростання температуру. Він закривається у нас плівочкою, і ось ця лампа буде нагнітати потрібну температуру. Найкраща температура для проростання насіння солодкого перцю 25-28 градусів. Саме солодкий перець дуже теплолюбна культура, тому за такої підвищеної температури сходи з'являться за 5-7 днів. Якщо температура буде нижча, одним словом, якщо сказати, кожен градус зниження температури відтерміновує появу сходів на один день. Тобто за 25-28 градусів ми отримаємо через 5-7 днів сходи дружні. За температури 20 градусів ми вже отримаємо сходи за 12-15 днів. Ось така залежність. А за температури ґрунту 13 градусів сходи солодкого перцю у нас з'являться на 22-25 день. Тому, друзі, саме слідкуйте за температурою ґрунту, в якому знаходиться насіння. Повітря може мати одну температуру, ґрунт то трішки за інше. Ось що стосується посіву солодкого перцю. Всі нюанси ми з вами розібрали, чекаємо на появу сходів. Звісно ж, після появи сходів на 5-7 день чекаємо на появу першого справжнього листочку і продовжуємо вирощувати потім розсаду. Але це вже зовсім інша історія. Ось що хотів показати в цьому відео. Друзі, до речі, хто ще в пошуку гарного насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, подивитись, почитати і за потреби щось для себе замовити ще не запізно. А на цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу, бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!